Ну і тим часом на цьому напрямку окупанти утворили два плацдарми і за дві доби захопили близько 100 квадратних кілометрів прикордонної смуги. Про таке розповів журналіст Юрій Бутусов і підкреслив, що глибина просування противника невелика, вона становить до 5-6 кілометрів. Однак фронт наступу росіяни розширили. І тут загарбники перекидають резерви і застосовують значні сили піхоти і бронетехніку, і також дрони. І до того ж, Бутусов наголосив, що ворог володіє тактичною ініціативою. Але наш фронт посилюється і є проблеми в управлінні та в організації на рівні вищого командування. Адже, за його словами, далеко не все було належним чином підготовлено та перевірено для відбиття очікуваного ворожого наступу. Тому зараз намагаються усе це виправляти. З нами на зв'язку Назар Волошин, підполковник, це речник ОСУ в Хортиця, і в нього розпитаємо зараз про ситуацію, власне, на Харківщині, на півночі Харківщини. Назаре, вітаю вас, добрий вечір, слава Україні. Героям слава, добрий вечір, студія, добрий вечір глядачам. Ну, в першу чергу хочу запитати про ситуацію, особливо ситуацію навколо Вовчанська, тому що і ви, і я, і багато українців сьогодні встигли прочитати пост, власне, ще одного військовослужбовця Ярославського, який писав, що, власне, Вовчанськ оточують росіяни, що подекуди фіксувалися вуличні бої. Яка зараз ситуація станом на 18-го? Давайте я зараз розповім загальну ситуацію, а потім давайте, говорити да, окремо. Без проблем. Ну, наразі на цьому тижні обстановка на Харківщині суттєво загострилась. На даний час тривають бої у прикордонних районах вздовж державного кордону з Росією. Обстановка складна, але сили оборони роблять все можливе, щоб утримати оборонні рубежі та позиції, наносять ворогу ураження. За інформацією ж Генерального штабу, саме на Харківському напрямку, ворог за підтримки авіації 12 разів атакував населені пункти, які поблизу кордону знаходяться. Також ворог завдав ракетних і авіаційних ударів по низці населених пунктів. У Харківській області ж тривають наразі оборонні операції в районі сіл Стрілеча, Красне, Мороховець, Олійниково, Лук'янці, Гатище та Плетенівка. Це прикордонні села. Наші збройні сили і сили оборони вже майже третю добу ведуть там контрударні дії, захищаючи якраз українську територію. Противник перекидає резерви, застосовує значні сили піхоти та бронетехніку, а також контролюється значною кількістю дронів. Ворог розвиває свої дії на двох напрямках – це Липці і Вовчанськ, розширюючи таким чином фронт. В напрямках населених пунктів Липці і Вовчанськ Харківської області продовжуються контрударні заходи. Ворог застосовує як там піхоту, так і техніку. За інформацією ж Генерального штабу, станом на сьогодні на Харківщині здійснюється вогневе ураження із завданням зірвати ворожий наступ та знищити окупантів. Наша оборона розгорнута, ефективно працює по окупантам, вживаються всі заходи проти спроби якраз російських окупантів вести наступальні дії та просуватися якраз вглиб території нашої держави. Артилерійські ж підрозділи виконують завдання по знищенню цілей противника. Ну а там, де ворогу вдалося просунутися, розгортаються наші резерви. Ну, наразі російська армія проводить наступальні операції штурмовими групами на північний захід від Липців, а також намагається просуватися в районах, які відокремлені від району на північ від Липців, де вони намагаються досягти певних успіхів. Однак, сили оборони діють на підготовлених оборонних рубежах, здійснюється як вогневе ураження із завданням зірвати повністю ворожий наступ та знищити ворога, який вклинився в нашу оборону. Є також рішення посилити наші бойові підрозділи, адже головне завдання – це стабілізувати лінію фронту. І, як інформує Харківська обласна військова адміністрація, уже на післяобід на півночі області збільшилась кількість населених пунктів, на території яких ведуться активні бойові дії. Ну, наші захисники намагаються стримати і свої позиції, і ворог істотних успіхів на цих територіях немає. Ситуація доволі важка, однак повністю контрольована силами оборони. Зрозуміло, що контрольовано. Разом з тим, от протягом вашої відповіді ми показуємо різні кадри, власне, з Харківщини. І там є ті кадри, які насторожують багатьох, коли знімають з дрона, ну, буквально
в прямому сенсі колону, щоправда, не техніки, а просто колону російських військових. І ну, ми показуємо це без оригінального відео, тобто без оригінального звуку, але ви, напевно, так само, як і я, чули цей оригінальний звук, тобто ті оператори дронів, які це зазняли і кажуть, що це якраз таки територія поблизу населеного пункту Стрілеча, буквально там в кілометрі від держкордону, і якби вони кажуть, що, а чекайте, так, а де ж захист? Чому так вільно собі йдуть москалі, причому не ховаючись, а просто, як то кажуть, такою смужкою? Мені хочеться вірити, що цей підрозділ, от, який зазняли, який просто так розгулює сміливо на нашій території, вже знищений. Є вже відео знищення цього підрозділу, вони купкою лежать і, скажімо так, удобряють українські чорноземи на Харківщині. Якраз на тому напрямку вони вже знищені. Так сталося, що вони зайшли безперешкодно, але вони вже знищені. Угу. Добре, якщо говорити по, дійсно, зараз, ну, я так розумію, серед районних центрів Харківщини, Вовчанськ під особливою небезпекою, бо там триває евакуація, там дійсно він постійно під обстрілами. Давайте зосередимось на Вовчанську і хоч це ваш коментар почути щодо ситуації в місті. Ну, наразі по російські загарбники активізували обстріли саме Вовчанської громади Харківської області. Протягом вчора і за сьогодні ворог скинув на місто і навколишні населені пункти понад 22, якщо не помиляюсь, керованих авіаційних бомби. Також ворог атакує саме ці населені пункти і міста з реактивних систем залпового вогню, артилерії і безпілотників. Ну і також ворог намагається поширити паніку серед населення, розповсюджує фейки і недостовірну інформацію. Тут потрібно довіряти інформації лише з перевірених джерел. Добре, якщо говорити про дійсно рівень фортифікацій, я розумію, що це тема тонка і дуже, скажімо так, резонансна, але ви ж розумієте, що ну, зараз це цікавить багатьох і українців, і журналістів, і, я впевнений, людей, і не з вищого військово-політичного керівництва. Тобто є, бачите, певні свідчення про те, що ну, як такої сірої зони, яка мала би там бути, немає. І, по суті, ворог собі спокійно просувається, хоча мав би, як то кажуть, нарватися на мінні загородження, як мінімум на колючий дріт, як мінімум на якісь різні фортифікаційні споруди, які, власне, йдуть завжди першою лінією, а за ними вже знаходяться позиції наших воїнів. Але чомусь ми цього не бачимо ні на відео, ні на кадрах, і про це кажуть і військові наші. Давайте тему фортифікаційних споруд, мінних загороджень і решті споруд, які мають захищати на кордоні і поблизу кордону, залишимо тему цю якраз фахівцям, ті, які відповідають за ці якраз споруди. Ми будемо коментувати те, що належить нам, і те, що вправі ми коментувати. А ця інформація нехай залишиться у їхньому, ну, нехай вони коментують. Я розумію вас, пане Назаре, я розумію вашу відповідь. І я розумію, що так, дійсно, не ви за це конкретно відповідаєте. І тому дуже обережно відповідаєте на це питання. Ну, але ну, хотілося, щоб просто ця інформація дійшла до, умовно, до гори, так, і питання, а де це все, те, що могло поліпшити і полегшити життя зараз нашим захисникам, і ускладнити життя нашим ворогам, воно, бачите, зависає в повітрі після нашої з вами розмови.